Ну що ж, шановні телеглядачі, ми вам покажемо і мальовничу природу річки Латуриці, і, на жаль, величезні острови із сміття. Річка у нас дуже красива природа біля річки, береги дуже красиві, все тут є у нас, ну тільки треба трохи охайності, хай би кожен за собою мусор, який залишають на побережжі, якщо віддихають або що, хай би з собою повезли в відведені місця, то викинули, і таких би проблем було набагато менше. Пан Степан – рибалка зі стажем. Латурицю чоловік знає, як свої 5 пальців. Тут є у нас і бобри є на Латуриці, є і ондатри, ну всякі є. Кабани приходять, інколи косулю бачать, що перепливає річку. Чоловік на Латуриці рибалить вже 11 років. Каже, на жаль, з кожним роком він помічає, як річка дедалі більше потопає у смітті. Вирівує руку. Безвізовий режим. Річка Латуриця надзвичайно красива, особливо навесні, коли все навколо зазеленіє. Та поки що листя на деревах не розпустилося, береги її голі, дуже добре видно сміття, яке псує цю мальовничу картину і завдає чималої шкоди навколишньому середовищу. Від Мукачева ми проїхали 22 кілометри на човні вниз по річці Латуриці. На жаль, всюди береги вздовж річки встелені пластиковими пляшками. Поліетиленові пакети висять, як гірлянди на деревах. А з відходів нарахували кілька десятків невеличких острівців. Спів птахів у поєднанні з лусканням пластикових пляшок, від яких на річці утворився вже справжнісінький затор. Щоб очистити цей острів від сміття, на річці потрібна вже спеціальна техніка. Латуриця в цих місцях зовсім інша. Тут ще панує та дика природа, якої так не вистачає в околицях міста. І цю унікальну природу псує людина, захаращуючи її. Все це треба бачити на власні очі, щоб зрозуміти, наскільки глобальною є ця проблема. Скільки десь метрів, яке тягнеться? Тут взагалі не можна приїхати, так? Ну що, приїхали неподалік від села Вінкова. На річці Латуриці і сміття утворився величезний острів. Далі пливсти неможливо, адже річка в ширину і в довжину захаращена відходами. Це сміття донизу забиває Латурицю. То є проблема дуже велика і для нашої фауни, для риби, тому що вона не може мігрувати, не може підійматися вверх по течії, щоб знереститися. Таких завалів буває дуже багато по Латуриці. Були і біля Домбуцького моста був завал. Ну, я так що з другом, що хожу, ми самі інколи розбираємо ці завали. Або то, коли такий дуже великий утворюється завал, то вже неможливо самому розібрати. І тут, навіть, дивіться, була дуже велика вода, вона завал цей не понесла. Цей завал останеться. Ну, він вже тут є, я вам скажу, десь роки 3 або 4 я наблюдаю його. І його не відносить. Навіть була велика вода дуже, що і крига йшла, і все, паводок навіть не забрав. Картина жахлива. І все це наслідки людської безвідповідальності та неохайності. Та, на жаль, не тільки річка потерпає від сміття, а й ліси навколо неї. Неподалік від річки Латуриці земля вкрита підсніжниками. Однак навіть тут, поміж квітами, можна побачити багато пластикових пляшок та інших відходів. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, каже народний вислів. Тож, якщо ми й далі будемо викидувати сміття, будь-де завдаватимемо непоправної шкоди нашій природі. Такий мусор по-любому впливає на природу, що він добра не приносить нікому, тому що воно гниє, запах потім дає сморід у літі. Замість чистих берегів, лісів, річок, сміття, завдаючи шкоди екології, ми шкодимо собі. Бережіть природу і пам'ятайте, чисто там, де не смітять, а після себе обов'язково прибирають. З кожним роком цей острів і сміття все більше є. Зараз він сягає вже близько кілометра. Якщо так буде і далі, то з часом саме так виглядатиме наша річка Латуриця.